Це була програма «Ревізор», і зараз ту програму ми будемо розбирати по шматочках. Це шоу «Стреси» за ревізорами. Називати Сергій Притула. Починаємо! Сьогодні ми подорожуємо Миргородом, сало, галушки, мінеральна вода. Чи вдалося все спробувати, скуштувати ревізору? Давайте у неї і запитаємо. Ревізор Юлія Панкова! Доброго дня! Дай Боже щастя, дай Боже здоров'я. Я одразу поясню нашим глядачам. Я зазвичай встаю, коли в студію заходять чи гості, чи Юля. Але даруйте, в мене ще досі зламана нога, тому прошу вибачення. Скажи, будь ласка, ти вперше була в Миргороді, чи вже мала до того туди візити? У мене не було досвіду візитів в Миргород, але це ж наша українська гордість. Галушки, гастрономія, так багато всього смачного і неймовірного. Я так хотіла, щоб мені там справді сподобалось. Ну, я просто, на відміну від тебе, вже неодноразово бував у Миргороді. Повністю з тобою погоджуюся. Там можна оголошувати столицею галушок однозначно. Дуже мені в Миргороді подобається. Люди дуже душевні, люди дуже щирі. Чи відчула ти це на собі, доброту тих людей? Люди чудові, дуже щирі, але сервіс не завжди такий добрий, як люди. І, на жаль, я так хотіла в Миргороді і на Полтавщині лишити так багато табличок, тому що, знаєш, як приємно давати людям нагороди. Але, на жаль, були випадки, коли я змушена була їх забирати. Ну, давай от якраз до цих випадків і перейдемо, конкретніше до ревізій. Ще не так давно ресторан «Козацькі розваги» ось тут, в цій студії, вихвалявся не тільки табличкою ревізора, а й тим, як ця табличка вплинула на розвиток і на роботу ресторану. Давайте це пригадаємо. У нас усе помінялося. І все в лучшу сторону, благодаря вашій передачі, Вадіку. У нас реконструкція приміщення зараз іде, у нас нова кухня, ми запускаємо. Ну, розширяємося. Одне приміщення. А що, перепрошую, уже то, що є, не вміщає людей? Зовсім. У нас буде ще один зал на 200 чоловік. Що, так поперло, перепрошую? Ти поперло. Боже, який молоденький. Ще борода не сива. Тоді добряче поперло, ще раз вибачте за мій сленг. І от проходить після цього сюжету якихось нещасних 4 роки, і Юлія Панкова приїжджає у «Козацькі розваги» і не тільки не дає свою табличку, а ще й відбирає ту, яку свого часу дав Абрамов. Чому так трапилось? Давайте подивимось. Ресторація «Козацькі розваги». Ходімо. Боже, мені ж холодно зробилося. У мене сльози будуть. Окрім аргументів на свій захист, дівчата набрали для усіх подарунків. Та чи врятують вони їх від ганьби сьогодні? Дочекайтесь. Добрий день! Добрий день! Вас звати Вікторія. Да. 4 роки. Табличка ревізора у вас висить. Де вона? Будь ласка. Я вас прошу табличку 15-го року віддати мені на час ревізії. Боже, які перелякані очі. А я маю піти перевірити кухню. Добрий день, дівчата! Хто тут головний на кухні? Я сусід. Як вас звати? Лідія Вікторівна. Дуже приємно. Я бачу, що у вас тут майонез лежить, так? Да? Що ви робите з майонезом? Салат. А чого він не накритий? Ну, тому що тільки щось спонтувало із заказ. Він обвітрився, бачите? Ай, б***. Тою давайте, так? Та страшне, обвітрився. Його треба накрити, будь ласка. А що це у вас? Подивіться, це бульйон чи що це? Що він з мухами тут стоїть на підвіконні? Муха. Ну, забули ви. Папа мухи. Пішли далі. Ви витяжку свою миєте? Ну, кожен понеділок миємо. Позорище. Може, треба частіше, як ви думаєте? Так. Да. Це ви шеф-кухар? Ідіть сюди. Як вас звати? Мене звуть Наташа. Боже, як я нервничаю. Ой, Боже! Давайте далі зі мною. Продовжимо? Давайте, ми ж продовжимо. Це що? Це фарш свіно-говяжий. Він свіжий. Понюхайте.
Оце точно сьогоднішній м'яс? Це вчорашній? Вчора вечором, так. Да, і не іспортований. Сказала, що він зіпсований. Ну, я откуда знаю. Фарш має бути в холодильнику 6 годин. Давайте його утилізуємо, якщо вам не подобається запах. Мені не подобається те, що він зіпсований. Викидайте його зараз. Давайте до іншого. Йдіть сюди. Перше. Я знала, що ви це робите. А знаєте чого? А чого ж він там лежить? В окрошці. Смачна у вас окрошка? Так. А коли вона була приготовлена? Утром. А як про це я маю здогадатись? Повірить мені на слово. Не можу вірити. Ви готуєте для людей. Ой, вже кухню побачили? У мене є такий сюрприз для них. О, Вікуля, я вас хочу запросити на бенкет. Ідемо сюди. О, бенкет! Проходьте, дівчата. Сідайте, будь ласка. Наш таємний покупець замовив би сирні м'ясні нарізки, і оселедець, різні салатики з майонезом. Побагато можна зробити про. Знаєте, який зазвичай буває стереотип про бенкети? Кажуть таке, що собі прийдуть люди, вони там трохи собі хильнуть і кажуть, що їм не доносять. Таке буває в українських закладах. Давайте мені меню. Віка, дякую. Ми зараз зважимо салат русалонька. Має важити 200 грамів, вартує 78 гривень. Скільки ж порцій ми замовили? Салат русалонька має бути 1 кілограм. Я відтарила ваги. Перша русалонька. 229 грамів. Майже на 30 грамів більше. Друга. 459. Ця русалонька теж на 30 грамів більше. Третя. 691. Четверта русалонька. Вже 949. П'ята. Кілограм 173 грами. Щедро. Це дуже приємно. Які молодці. Та ми замовили ще сирну тарілку. Боженько. 95 гривень за 200 грамів. 4 порції. Сиру має бути 800 грамів. Перша порція сирної тарілки. 186. В цій порції сиру замало. Ми візьмемо інше. Боже, Ніколай у нас сидить, на себе не похоже. 364. 15 грамів не вистачає сиру. В другій порції також. Так не може бути просто. Третя порція сиру. 540. Не вистачає 60 грамів. 10%. Остання, четверта порція. Чи стане вона рятівною для вас? 700 грамів замість 800. Допустима похибка 5%, це 40 грамів. Максимум, який можна дозволити собі. Це звичайно. Який жах це все? Не зважували? Ні, ну зважували. Мені все зрозуміло. Ні, ну за сир по-любому, ні. Мені додали більше салату, але от на сирі обважили. І тепер мені треба зважити своє рішення. Ми вдруге перевірили ресторацію «Козацькі розваги» у Миргороді. Дівчата, ви розслабились. Прикро. Сьогодні я йду від вас з обома табличками. Ревізор не рекомендує ресторацію «Козацькі розваги», що у Миргороді. На жаль, такий висновок зробила Юлія Панкова. Ну, а розваги хоч і козацькі, але відстоювати честь закладу приїхали козачки. Зустрічайте, шеф-кухар Валентина Галат, кухар Наталя Самойлова та бармен Вікторія Мащенко. Моя квіточка, що таке? Що з ножками? Вітаю вас. Вітаю вас теж. Боже. Дивіться, яку ми вам привезли картинку. Це вам так, подарунок. Чекайте, давайте сюди будемо показувати, щоб люди бачили, щоб глядачі. Да. Оце ви. Так. Оце Вадік. Так. Оце Куля. Так. Оце вони вас так, друзі, підтримують. Так, бо я на милиці. Да. І щоб вони, коло вас були завжди вірні друзі, і у вас ножки були, як і в мене. О.
Слухайте, цілі. Ну, але дивіться, як у мене. Останній раз, як ви на студію приїжджали, у вас була ніжка трошечки поломана. Здравствуйте. Здравствуйте. Валя. Вітаю. Валюш, що з ніжкою трапилося? Оце з больничного мене витягли. Що це? До вас приїхали. Як це? Голольод. Голольод. А де ж наша граційна кізонька так стрибала, що ногу підвернула по голольодах? Ой. Не треба на каблуках ходити по голольоду. 40 год відмічали. Мої. Ваші? Так. Да. А тепер я естафетну паличку від вас перейняв. Я на день народження вломив. Але вже вміємо погуляти, ні? Регулярно, періодически. А це просто вам великий такий презент. Спасибі вам величезне. Буде на терасі. Ну, як я тепер маю вести ту програму? Добрий день. Примісто Миргород-курорт вам. Хлопчики, а поможіть мені, будь ласка. Дівчата, обов'язково це все заберу. Спасибі вам. Ну, все. Підкупили. Я тепер не можу об'єктивно вести, модерувати. На згадку про місто Миргород, який у нас чудовий. Дякую вам. Дівчата, в цій студії ми з вами довше час не бачилися, але до того бачилися вже кілька разів. Справа в тім, що коли я з своїм варіати-шоу приїжджаю з концертом до Миргорода, ми завжди харчуємось у козацьких розвагах. І я можу вам сказати, що там дійсно надзвичайно смачно. Я був дуже здивований, побачивши ту ситуацію з сиром, тому що там зазвичай дають більше порцію, ніж вона має бути. Але тим не менше, ось така неприємна історія, що забрали у вас і ту табличку, яка була, і не дали нової. Ви взагалі погоджуєтеся з тим, що стан справ у вас в закладі геть далеко не відповідає тому, що було раніше? Ну, я б так не сказала, що геть далеко не відповідає. Там все відповідає. Юля, ти бачила ту ревізію, яка була 4 роки тому? Та, я бачила, і вона в мене викликала теж сумніви. Я не певна, що якби я проводила ту ревізію, то табличка б лишилась у вас, тому що... У мене були питання. Ну, тут просто я часто чую зараз, що ти набагато прискіпливіше ставишся до якихось речей, ніж колеги, які були до тебе на посаді ревізора. Для чого? Стандарти у нас з роками підвищуються, розумієте? І заклади мають встигати за цим покращенням. Ну, наскільки все було страшно і кримінально, давайте поспілкуємося ще з нашими експертами. Я їх з задоволенням долучаю до розмови. З нами сьогодні експерт з ресторанної справи, володарка 4 табличок ревізора, пані Олена Левченко. Сьогодні володар 3 табличок ревізора, готельєр та керівник мультибрендингового бізнесу Андрій Дідух. Людина, яка стоїть на захисті інтересів споживачів, адвокат Олександр Алипчей. З нами сьогодні супервумен в боротьбі із грибками та вірусами, мікробіолог пані Оксана Вольська. І чоловік, який вміє врятувати в найекстремальніших умовах, лікар-парамедик Ярослав Вус. Друзі, радий вас всіх бачити сьогодні з нами знову. Пані Олена, я хотів запитати, наскільки вам, як ресторатору, видається бідовою ситуація на кухні, в сервісі, чи все ж таки панкова трішки надмірно прискіплива? Девочки, вы такие позитивные, вы такие добрые, вы нас задарили подарками, но мухи в бульоне. Вы считаете, что у вас есть табличка, мы уже все можем, все нам дозволено. Ну как можно бульон не накрыть? И этот же бульон вы хотели дать людям? Нет. Нет, этот бульон был на утилизацию, просто девочка не успела его вылить. Где утилизация? Он стоял на столе. Убедить, конечно, все 100% наших зрителей о том, что это должно быть утилизировано, вы же понимаете, вам не удастся. Где эти мухи были до того, и что они ели, и где они ползали, какое количество там микроорганизмов появилось, и как долго это стояло в тепле, и что дальше было с этим бульоном, я не буду говорить об этом. Пане Дідух, скажіть, можливо, Абрамов, коли давав табличку кілька років тому, дав її не так за чистоту, за сервіс і так далі, а просто був зачарований цими милими жінками? Вполне возможно. Може, мужчина. Може, я би дав табличку. Даже нас, видите, заангажировали, даже немножко даму какие-то получили вещи. Так. И вроде как нельзя говорить что-то плохое. Вот. Но я согласен с Юлей.
Если что-то должно быть утилизировано, должно быть утилизировано. Должно быть чисто, и все. Нет оправданий. А что сталося с той сырной нарезкой? 100 граммов – трохи перебор. Кто был винний в ситуации? Дело в том, что був заказаний цей заказ з нарізками на 6 годин вечора, а переважувати його почали аж 9:30 вечора. На що ви натякаєте? На те, що я натякаю на те, що сири там є, був слугу, моцарелла була, фета, вони йдуть у розсолі, і 3,5 години вони на тарілці постояли. А чому, Юлія Панкова, ви почали важити через 3,5 години від замовлення? Тому що мало хто знає, але наші ревізії, вони справді проходять від 3 годин. Існують певні норми, за якими ті або інші продукти можуть усихати. Є певна допустима похибка. Уважиш, похибка була перевищена. І відповідно, на жаль, я побачила, що це було обваження. Ми робили експеримент так же само, і в акурат 25 грам сиру не було. Так, сир... Каждый сыр имеет усушку 5%. Ну, на тарелке 4 вида сыра. Помнилися, а там же ж горіхи ще були, виноград ще був. А воно не рахується, то чистий вихід сиру, мабуть. Так. Я зрозумів. Ви знаєте, ми просто вирішили перевірити вашу теорію з всиханням сиру. Ви кажете, що з порції 25 грам всихається отако аж на раз. Ми цей сир не купляли в магазині, ми замовили його в козацьких розвагах. І... Давайте подивимося, як той сир всихався і наскільки. Доброго дня. Порадьте, будь ласка, щось у дорогу. Можна бутерброду гарячі, можна холодні, нарізочку можна. А сир є якийсь? Дивіться, у нас, в принципі, сир на тарілки, там 4 види сир. Тобто, ну, в принципі, можете... Оце? Да. Фета, мрамор, сині сира. І тоді добре. Дякую. Чекаємо. Дякую. Зараз 9 година, 7 хвилина. І нам принесли сирну нарізку. До побачення. Іду зважувати. Зараз їдемо в готель проводити з цим сиром експеримент. Достаємо наш сир. Ось він. Сир розпакували, і зараз ми перевіримо, скільки важить ця сирна нарізка без урахування горіхів, винограду та м'яти. Ми ввімкнемо ваги, ставимо тарілку і починаємо важити сир. Тут повинно бути 200 грам. Так було зазначено у меню. Фета. Останні крихти. Нас не обважили, і це приємна новина. І навіть дали трішечки більше на 6 грамів. Але експеримент наш полягає у іншому. Ми будемо спостерігати за цим сиром 3 години, щоб дізнатись, чи зміниться його вага за цей час, чи ні. Залишаємо цей сир на столі. Зараз на годиннику 9 година 34 хвилини. Все, спостерігаємо. Зараз на годиннику 12 година 41 хвилина. Ми навіть дали трішечки більше часу козацьким розвагам. Зараз ми перевіримо, чи усох сир за 3 години, чи ні. Ставимо тарілку, відтарюємо її. Хочу нагадати, що коли ми перший раз зважували сир, було 206 грамів. Ваги показують 194 грами. Сир все ж таки всох на 12 грам. Тобто не 25, а в два рази менше. Ну, в два рази менше. Тарілочка стояла на столі, а в барі у нас стояли вони напроти сонечка, напроти вікон. Це плюс кондиціонер, ви ж це ж теж беріть. А сонечко загляне у віконечко. Заглянуло якраз. Та промінчиком підсушує. Да. От ви хоча б признаєте ошибку, то, що був недовіз. Люди прийшли праздник заказати, банкет, заплатили деньги. Не, ну нам печально, чого це? Ну я не вижу печалі. Так не повинно було бути, ми були впевнені. Що нарочно це хтось зробив, це ісключено. Життя – боль, я розумію. Якщо ти знаєш, що ти працюєш правильно, і тут
от така ситуація. Нам теж прикро. Якщо б звичайна людина, яка замовила банкет, от перевірила і була би така недовага. От як би ви зробили? Що би ви зробили? Ми дали в качестві, стратили, значить, дали якийсь сюрприз. Все ж таки ви... Узварчику, коньячку. Зараз в студії з'являться люди, які вважають, що ви дуже добре працюєте. Віддані фанати, не побоюсь цього слова, закладу «Козацькі розваги». Отже, група підтримки, яка приїхала з Миргороду, це Ольга Нестеренко, Дар'я Іщенко, Ксенія Бубкова. Вітаємо. Розбилася трошки група підтримки. Я так розумію, що ви частенько заходите в козацькі розваги, так? Да. І що ж саме приваблює? Атмосфера. От них не хочеться уходити, і к ним хочеться приходити, і приходити постійно. Там такі вкусні блюда, дуже, ну шикарне. Приготовлено з любов'ю. Дівчатки, спасибо вам за це, ви молодці. Саме лучше заведення Миргорода, і забрали табличку. Ну, ми удивлені. Скажіть, а от ну після побаченого, тепер ви знаєте, що ви можете прийти в козацькі розваги, і вам випадково можуть недоважити якусь страву. Ви знаєте, мені іноді кажеться, що не більше ложать, чим ну дійсно у них в меню написано. Там порції дуже великі. Але 100 грамів недоваги – це не повага, розумієте, це порушення. Я вважаю, по поводу сира абсолютно не нарушення. Тобто ви вважаєте, що заклад заслуговує на табличку? Звісно, і... заслуговує. Кондиціонери, да, там працюють. Можливо, да, це все як-то за 3,5 часа як-то там всохлось, просну. Тобто це, ну, допустимо, мабуть. Я їм вірю. Насправді ж недостача повезти, це була не єдина причина, чому ревізор не дала табличку і забрала попередню. От, а чи щось змінилося у закладі і наскільки він, можливо, помінявся на краще чи на гірше, ми вирішили перевірити. І через півтора місяця після ревізії пані Панкової ми зі страстей за ревізором відправили свою знімальну групу. В цьому сезоні ми робимо це вже без попередження для того, щоб подивитися, як же ж насправді виглядає стан справ у закладі. Давайте подивимось разом. Програма «Страсті» за ревізором. Дуже приємно. Розкажіть нам про враження від ревізії ревізора. Нерви страшні. Чому? Чому? Ну, ви ж самі повинні розуміти, що таке ревізор. Це стрес. Які недоліки? Знайшов тут ревізор у вас. Показуйте, чи виправили, чи ні. Виправили. Виправили? Звісно. Давайте, показуйте холодильники. Так, дівчатка, що це ви робите? Розумієте, в нас процес, у нас багато людей. Розумію. У нас іде робота. Розумію, розумію. Це у нас морозилки, у нас тут м'ясо, м'ясний холодильник, у нас тут усі м'ясні заготовочки. Бачу, стікери є. Є, далі. Далі, це у нас холодильник, така бакалія, скажімо так. Тут у нас знаходиться ветчина, ковбаска, от таке ми держимо його в морозилці. Воно не в заморожному стані, але оце теж сьогодні, бачите, привезли. Воно без стікерів? Сьогодні це тісто. Це ось одне тісто лежить. Будь ласка. А це я просто кинули тайки. Так, дівчатка, ж посуд мийте. У вас сьогодні багато клієнтів, правильно? Ну, вибачте, в нас робота, ми вас не чекали. Нас цікавить холодильник, де не було стікерів, там, здається, готові страви у вас були. Це, здається, десь тут. Харчо 5 днів. Стікери є. Супу 2 дні. Показуйте. Не щось. Тут що? Крошечка, є стікер? Тільки що наліпили. Немає, так. Тут ще тепло. Харчо, окрошка. Окрошка стоїть з 10-го числа. А це що? Це рис. Рис без стікеру. Коли зроблений? Зізнавайтеся. Вчора. А давайте ми з вами трішечки витяжки поперевіряємо. Ви сьогодні будете перевіряти. Одягайте рукавичку. Давайте всередині. Для нас робота – це наше життя. Ми тут чуємо і не чуємо. Давайте і цю пошуруємо трішки. Давайте я вам... Звісно, куди?
даю новеньку. Давайте, це буде над гарячим, над плитою, це по-любому буде. Розуміємо. Ну це грязніше, звісно. Угу. Тут брудненько. З утра помиєш, до вечора воно вже буде. А на вікні що у вас стоїть? А вікні у нас такі от. Закази на сьогодні. Покажіть, там грибочки. Чому вони не прикриті? Прикриті, ну тому що вони тільки що жарилися. Жар. А мух у вас бачу багато. Ви як... А покажіть хоч от... Воно лип... Та не муха. Вона над... Вообще не муха. Над... Якраз над грибочками сиділи. Дивіться, у нас вон мухоловка. Так, у нас мухоловка. Оці, понімаєте? Ну, бо це літо, без них ніяк. Ну, повірте, зимою нас їх немає. Угу. Ви не повірите, мабуть, але зимою ніяк. І тараканів у нас нема, і пауків у нас нема, у нас нічого нема. А це що у вас тут не прикрите? І що нарізали на цей? На смутку. Не прикрите, чому? А це рибка розморожується? Так, це на 4 години на заказ. Я вам на сьогоднішній день показала все, що у нас було. Якось Юля ваша не дуже, скажімо так, інтересувалася. Я вважаю, що для таких мероприятий треба, щоб людина більш кваліфікована була по цим питанням. Так. Абрамов, Абрамов молодець, то ж Владик, то ж. Він хороший. У вас його автографи, фотографії? У мене все є. Де зберігаєте? Та дома де. В Біблії? В Біблії з притулою, то святе. Та я жити без нього не можу, Сережечка. Як ви? Розстроєні. Люди питають. Відзнака де? Нема. Стидно, що забрали. Як ви вважаєте, це справедливо було? За недовіз ми... Ну, а так несправедливо, ми вважаємо. Розчулили ви мене трохи своїми слізками, але дивіться, Валь, я зараз обговоримо, я просто хотів уточнити один момент. Дивіться, якщо худоба має лапки, крильця і зищить як муха, і літає як муха, то муха. Але от, я вами пишаюся просто, бачачи, що зайшла наша знімальна група, журналісти, камери, стати грудьми на захисті своєї кухні, перекрити дорогу і не пустити, поки там марафет не наведуть, то було божественно. Я готова померти отам на тому місці, тільки раді роботи. Ні, вмирати не треба, бачите, але все одно танцювали і не вклонилися. Наша пані шеф-помор, у мене таке враження, що ви до кожного клієнта відноситесь як до сина. І котлеточку, і щоб тепло було, і щоб класно було. От. Але вам, я думаю, що треба просто бути трохи суворішими своїми дівчатами, тому що ви дуже добра. Меня расстроила окрошка. Все-таки по правилам, сухие ингредиенты должны храниться отдельно, заправка должна храниться отдельно. Ни в коем случае такие большие количества окрошки не должны храниться в заправленном виде. Девочки, вы такие душевные, вы милые, вы очень любите свое заведение, но опять те же проблемы, опять неприкрытые продукты, суп харчо, он хранится у вас в холодильнике 5 дней? Та не Или мы стикеры просто не успели написать? Не успели перебирать. А, просто стикеры не успели. А суп харчо хранится сколько, вы знаете? 18 часов, да? У мене залишається запитання до Юлії Панкової, який ми робимо висновок. Каже, в цьому сезоні люди, які приїжджають, представники того чи іншого закладу, можуть отримати табличку ревізора в студії страстей. Мені потрібна ще одна перевірка. Сергію, скажи, будь ласка, зараз твій журналіст знаходиться в козацьких розвагах? Не, як же? Він зараз все перевірить і все мені покаже. Давайте вийдемо з ним на зв'язок. Я думаю, що шеф-кухаря поки що нема, щоб там затуляти так стіни. Ми побачимо все об'єктивно. О, сюрприз так сюркапець. Якщо ви не проти, ні, дівчата, ви ж сказали, що ви... Ні. Ви не проти. Виведіть нам, будь ласка, на екран. Люба, привіт. Привіт, добрий день. Багато зараз людей в закладі? Зараз в закладі сидить один столик, це в великому залі, і другий столик, це маленький залі. Ну все, давай, ну, одягайся. Зараз посадка не повна, отже це означає, що на кухні має бути ідеальна чистота. Вірно? Біжу. Все, я вже готова, шапочки. Давай, забігай, швидко, підлога, день. Добрий день.
показує нам, підлога чиста? Підлога. Підлога чиста, як на мене. Щоб трошки прибирають. Оп-оп-оп. Давайте миті і моїм. Люб, стікери, а ну подивися, які там дати написані. Почати стікери, добре. 23. А ікра в нас вже 18. Дівчата, ікра в морозильниках має бути перша. А джика за 17. Тиждень стоїть. Є. Капуста тушкова на 17. Це скоро буде вже квашена, як в Німеччині. Суп. 22. Давай. 22. З'явилися стікери на перших стравах. Харчо. 19.09. Ну, опять 19. А, солянка. 20. Пробіжися, будь ласка, по робочих поверхнях проглянь і подивися витяжку. От дивлюсь. Да. Оселедець я бачу відкритий. А що це за оселедець такий? Він відкритий, такий? Тому що він готується до подачі. Вже теж не прискіпується на рівному місці. Там банкет буде. Там одна людина сидить в залі. А наша цілий стіл замовила людина. То той що, не може 4 порції оселедця взяти? А як їх правий, Юля? Сюди? Отак, да, показуй мені рукавичку, Любочка. Боже, листить. Чистя. Чистя. Так, чистя. Любочка, спасибі за роботу. Ну, власне, чекаємо на вердикт. Отже, дівчата, з приводу сиру, там справді могла бути усушка, і тому в мене поки що є певні вагання. У вас чистенька підлога, у вас ідеально чисті витяжки, ми не побачили мух. З'явились стікери, теж чудово. Але за санітарними нормами перші страви в холодильниках мають зберігатися не більше 18 годин. 18 годин. І той суп харчо мене розчарував. На жаль, сьогодні ці таблички лишаються у нас в студії. Ревізор не рекомендує козацькі розваги, що у Миргороді. Будь ласка, витріть сльози і наведіть лад. Я, в свою чергу, хочу подякувати вам за те, що ви приїхали. Страшенно радий вас був бачити. Я маю велику надію, що це далеко не остання ревізія. Наступного разу ви будете готові краще. І рухаємось далі, панове.